Ви часто питаєте, а що відбувається після розслідування? І взагалі, який сенс щось показувати, аналізувати, хапати за руку корупціонерів, якщо далі тиша? А от і не тиша. В останньому ефірі попереднього сезону гроші показували, як спотворюють за будовами один з найкрасивіших заповідників України – Бакоту. І от ми добились відкриття кримінального провадження і зупинили будівництво. Ділки, щоправда, шукають нові лазівки. Втім, ми не полишимо теми і будемо добиватися справедливості. Як потроху, долаючи шалений супротив, ми змінюємо систему разом з вами. Дивіться. Після сюжету грошей про незаконну забудову берегів Дністра у старій Ушиці нарешті спокійно. Одразу після вашого візиту все ніби затихло. Дорогу, яка раніше була завалена будівельними матеріалами, розчистили. Можна вільно пройти, техніка не працює, робітників немає. А ще місяць тому тут активно будували готельний комплекс прямо на березі Дністра. Місцеві краєвиди запримітив бізнесмен Анатолій Чорний, який за часів Януковича очолював філію Держгеокадастру в Хмельницькій області. В нього тут і власний будинок з виходом на воду, і готельний комплекс. Що тут будується, можете сказати, на березі річки? Прийде він і все скаже. Це приватна територія. Ага. А можете тоді показати нам документи, де це приватна територія? Чому у вашого господаря ось сусідній будинок повністю перекриває доступ до води? У нього є приїхали. Дозволи мене побачили, порушення зафіксували. Відправили запит у Держгеокадастр і сюди приїхали з перевіркою. Так, як показували в репортажі передачі гроші, теми і побачення, тобто порушення земельного законодавства. На сьогоднішній день вживаються заходи інспекторського реагування щодо притягнення осіб до відповідальності. Справа дійшла до прокуратури. У нас є звернення Кам'янець-Подільської місцевої прокуратури Кам'янецької області щодо проведення перевірки вжиття заходів. Тобто ми так само реагуємо і на їхнє звернення. Будівництво зупинили. Але тиша тривала недовго. Пані Наталя каже, це лише на вихідні. Потім через декілька днів інтенсивно почали приїжджати вантажівки. І будівництво розпочалося, працювала техніка, екрани. Досить багато. Незважаючи на перевірки держорганів, виявлені порушення та відкриту справу в прокуратурі, бізнесмен Чорний продовжує будувати. Все рухається вгору і не знаю, чим воно це все закінчиться. Майже щодня тут працює техніка та завозять будівельні матеріали. Місцева влада, виходить, не реагує. На цю тему розмов не було. Натомість із активістами розмови ведуться, на жаль, з позиції сили. Відбувається залякування населення, в тому числі і мене залякування. Неодноразово я чула погрози. У Держгеокадастрі тепер сподіваються на суд, куди із прокуратури врешті має дійти ця справа. У подальшому суд вже приймає рішення щодо зупинення, накладення арештів, зупинення будівництва. Гроші слідкуватимуть за цією історією, аби її не спустили на гальмах. Надія є. Разом із активістами ми продовжуємо боротьбу за вільні береги українських річок.